Ковалі без кордонів, майстри з обробки металу з усього світу об'єднались, аби наблизити перемогу України. На фронт передали вже 9 автівок. Про історію однієї з них дивіться у наступному матеріалі. Він малював щодня, слухав про звірства і зображував все те, що приходило на думку. Людвіг Одман – шведський коваль, який зобразив російсько-українську війну на полотні. Перші дні я не міг спати, їсти. І почав малювати. Це було як арт-терапія. Слухав телебачення і все, що було зображено текстом, намагався намалювати. Так було щодня. І дружина запропонувала виставити, продати. Я не хотів, бо думав, кому це буде потрібно. Але через деякий час виставив. Люди зацікавились, і ми зробили кожного малюнка копію. Виснажливою емоційно для Людвіга стала робота, на якій зобразив бабусю із знищеним будинком. Та старенька в той момент доглядала своїх курчат. Та найважча робота попереду. Я відвідав Бучу, Ірпінь, Бородянку. І це зобразити, мабуть, буде найважче. За зароблені від продажу картин 7 тисяч євро Людвіг Одман придбав автівку для українських захисників. Є купа різних проєктів, вони шукають способи, як постійно людей підтримувати в тонусі. Тобто люди втомлюються і вони шукають креативних різних таких моментів, щоб постійно нагадувати людям, що війна триває. Ми мусимо її зупинити і все зробити для цього. І в такий спосіб от вони створюють різноманітні мистецькі акції, бо в основному це ковалі, пов'язані з мистецтвом. Машину швидкої вже цього ж дня заберуть вояки, які її потребують та відвезуть на фронт. Швидка завжди потрібна, швидка завжди важлива. Швидка сьогодні поїде на лінію фронту. І насправді вона, ми сподіваємося, врятує не одне життя. А виставку робіт митця можна подивитись у Вагабундо.